8.30 в Україні, час фінального ранкового випуску новин «День за днем». У студії Павло Іванов. Вітаю. Поліція Кіровоградської області відкрила 4 кримінальних провадження та 39 адміністративних протоколів, пов'язаних з порушенням виборчого процесу. Спочатку передвиборчої кампанії надійшло 107 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. Про це розповів начальник Національної поліції в області Роман Коз'яков. Маємо кількість адміністративних правопорушень, їх концентрація в місті Світловодську, в Новоукраїнському районі, а також в місті Кропивницькому. Маємо в наявності два факти підкупу виборців, по якому проводиться кримінальне, в рамках кримінального провадження проводиться розслідування. Щодо адміністративних правопорушень, це порушення розміщення не в передбачених місцях рекламної продукції кандидатів у президенти, а також порушення на самих рекламних плакатах. Суд розглянув на сьогоднішній день 9 протоколів, по яким прийнято рішення накладення штрафу. По 8 закрито адміністративні провадження у зв'язку із відсутністю складу адміністративного правопорушення. Нагадаємо, вибори президента України відбудуться 31 березня 2019 року. У Кропивницькому в центральному сквері проживає безпритульний Микола Семенов. Ось на цій лавці спить та їсть Безхатченко, одяг зберігає в коробці, бере його в благодійній організації. Чоловік розповідає, опинився на вулиці через брата. Я не був приписаний, і я був на заробітках в другому місті. Поки я приїхав, то менший брат продав квартиру. Він був там приписаний просто, а я не приписаний був. Я приписаний був у селі, у Козирівки. А там Козирівки вже немає. Вже там ні Ольгівки, ні Козирівки, ні Тарасовки. Там вже все пусто. Там повиїжджали, повимирали. На їжу чоловік, каже, заробляє сам. Допомагає виконувати роботу продавцям, які працюють поряд. Людина спокійна, врівноважена, але ж любить випити. А п'є, тому що, не знаю, що. Заспокоюю себе так. Агресію не проявляє зовсім. Він допомагає носити сумки, ну, продукції зі складу і на роботу. І так же само назад. Чому чоловік не хоче йти жити в притулок для безхатьків, у денному випуску новин розкаже Анастасія Ковальова. Спочатку березня швидкісний потяг номер 736 Київ-Запоріжжя-Київ, який прямує через станції Олександрія та Знам'янка, курсуватиме щодня, окрім 12 березня. Про це повідомили у прес-службі Укрзалізниці. На березень призначені додаткові рейси швидкісного поїзда. На цьому графіку ви бачите розклад руху потягу Інтерсіті Плюс. Він вирушає з Запоріжжя о 22.50, на станцію Олександрія прибуває о 2.20 ночі, о 2.50 перебуває на станцію Знам'янка пасажирська. Зупинка потяга на обох станціях області – 1 хвилина. О 6 ранку він прибуває до Києва. Звідти потяг вирушає о 14 годині 11 хвилин. О 17.28 він у Знам'янці, о 17.56 в Олександрії. О 9:30 прибуває до Запоріжжя. У квартирі кропивничанина Володимира Лева зацвів бузок. 74-річний чоловік виростив його в теплиці, яку облаштував в одній з кімнат. Ось ця теплиця. Чоловік розповідає, восени в нього виникла ідея посадити 10 кущів бузку в квартирі, а навесні привітати жінок такими букетами. Зробив тепличку. Тепличка собою представляє 4 планочки, 10 шурупчиків і плівка. Потім приготував, на підлогу положив електропрогрів, зробив. Далі плівку положив, 3 слої опилки, 2 мішка висипав. Детальніше у денному випуску новин розповість Ольга Проценко. Це всі новини ранку четверга, 7 березня. Далі прогноз погоди від Костянтина Шутенка і фінальний відрізок ранкової кави від Олени Кіфенко та Ростислава Зайця. Я ж з вами прощаюся. До завтра.
ефірі прогноз погоди на 7 березня. Для вас у студії працює Костянтин Шутенко. Вітаю. 7 березня у 1933 році простий продавець з Atlantic City Чарльз Дароу винайшов настільну гру «Монополія». У 1997 році в цей день вчені Единбурга перші у світі вивели клоновану вівцю, котру звали Доллі. Якою ж буде погода 7 березня, ви дізнаєтесь вже за мить. Впродовж дня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. По області температура вночі становитиме приблизно плюс 3, плюс 5 градусів, а вдень від 11 до 13 градусів вище нуля. По місту термометри показуватимуть плюс 2, плюс 4 градуси вночі, а вдень від 11 до 12 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Бажаю вам побільше видатних подій у житті, втілюйте ваші ідеї і залишайтеся на нашому телеканалі. Thank you.